Служба порятунку, каже Урова, слухаю вас. Так, я готова. Так саме. Так. За якою адресою сталася пожежа? Адміральська 22, сміття в металевому контейнері. Однорічна Людмила Кожурова працює диспетчеркою у 2-й державній пожежно-рятувальній частині 20 років. Каже, це була її мрія. Якщо по-чесному, мені завжди подобалась ця частина. Я дуже багато разів проходила мимо, дуже багато разів бачила, як виїжджають пожежні автомобілі. І взагалі тут така атмосфера, ви самі знаєте і бачите зараз, що тут як вдома. Людмила приймає виклики та передає їх рятувальникам. Не виїздить та пожежі, але також має досвід порятунку людей. Був в мене один такий дзвінок, коли людина мала таку якусь нестабільну ситуацію всередині і хотіла там вішатись, то треба було просто вислухати і таким чином допомогти тій людині, бо я там наголошувала, що і діти є, і онуки є. Ну, тобто така психологічна підтримка, така була розмова. Чим закінчилася ця розмова? Людина заспокоїлася, я надала їй номер служби, яка займається подібними питаннями. 26-річний рятувальник Сергій Іванник говорить, від взаємодії з диспетчером залежить оперативність роботи пожежних. Я командир відділення на пожежній автоцистерні, і моя робота напряму залежить від роботи радіотелефоніста. Тобто вона мене координує, куди їхати, що там сталося, і безпосередньо завжди підтримує зі мною зв'язок. Тобто якщо мені щось потрібно на виїзді, визвати, наприклад, поліцію або медицинську скору, то я передаю її на ПЗЧ, що мені потрібно, і вона вже безпосередньо з пожежної частини викликає ті служби, які мені потрібно, до місця пожежі. Робота надихає Людмилу Кожурову на поезії. З диму та попелу боги народилися, та вогнеборцями вони охрестилися. Клятву священну давали боги – запобігти, врятувати, допомогти. В кожного з них забрало на лицях. Їх не лякає безжальна жар птиця, смертельні обійми, її вогняні крила. Немало народу вона погубила. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.